У ніч на четвер на Донеччині в результаті обстрілу бойовиків загинув Сергій Гладкий, молодший сержант 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Сергію не виповнилося навіть 22 роки. Він народився і проживав у селі Стребичово Мукачівського району. Після півночі опорний пункт 128-ї бригади, де ніс службу Сергій Гладкий, бойовики обстріляли спочатку з мінометів, а потім зі стрілецької зброї. Молодший сержант загинув від кулі снайпера. Ще у лютому Сергій брав участь у програмі «Громадський контроль» на нашому телеканалі. Тоді юнак розповів, пішов на фронт у 18 років, а 19-й день народження зустрів під ворожими кулями. Вийшов з Дебальцева. Ворога його вбили у ніч на 20 липня, в період так званого «хлібного перемир'я». Далі пропонуємо згадати Сергія. Пане Сергію, ви з якого року у Збройних силах? З 2014 року, з 12 червня. Я скільки вам було? 18. 18? 19 річ я празнував я в станиці Луганській. Це 27 жовтня ми були. Це Новий рік празнували вже в Дебальцевському районі, біля Полтавської шахти. Все було, потери були, у нас один чоловік. Там мінометний обстріл був у нас, вже вам точно не скажу, якого числа, то попався він, як то сказати, 200-й у нас був. Ой, скажи же, буйний. Тоже, так сказати, капітан Басич мене на беху витяг на той момент, та й зараз, бачите, невеликий, що бронежилет, то тяжко, то на машину витягли, вже до мене на БЕСІ виїхали, на БМП-2. Тяжко було, обстріли з обох сторін йшли, стріляли з усього. Механік водій у нас дуже раді, ми за ним дуже хороший водітель. Проскочив там через болото. Ми вже не надіялися, що БМП пройде через болото. Вискочив. Дуже часто він своєї ж БМП накривав, бо снаряди падали по дорозі. Наскакував на ті снаряди, коли вони розривалися. Так якось і вийшли. Механіка теж розціловували. Це в нас як друге день народження було. Козацька в зеленому гаї. Дуже раді були бачити дитячі рисунки, оберіги. За них, щоб вони ніколи такого не побачили, щоб та війна не дійшла сюди. В цьому все так само. Тільки хлопці можуть доповнити слова.